Привітати і спортивним днем. Часто дуже наголошую, що спортивні люди – це успішні люди. Люди, які в період навантаження фізичного мають розумні рішення про те, як прийняти м'яч, як кому передати пас, можливості своєї напарника подивитися, щоб він відпрацював цю передачу дійсно так, як потрібно для результату. Це досить велика робота, робота тих спортсменів, які за сьогодні ведуть і піднімають прапор України на всіх змаганнях у всьому світі, показуючи українська держава, вона сильна, могутня, і тут настоящі козаки і берегині дівчата, які мають найкращий потенціал. Друге, завжди наголошую, що особистим прикладом треба вести за собою молодь. Показувати, що ми також були молодими, ми і сьогодні є молодими, і думкою, і тілом. І потрібно це робити для того, щоб суспільство мало здоровий вигляд, мало здоров'я, мало сильний дух, мало потенціал розуму. Це дає обов'язково спорт, те захоплення, яке завжди дає переключити навантаження розумове на фізичне. І наоборот, після фізичного обов'язково йде розвиток навантаження розумового. І по-третє, хочеться сказати, що нам потрібно приймати тепер такі рішення, як на полі, розумні, виважені, спортивні, у повсякденному політичному житті.